Скасування депортації Жадана з Білорусі ухвалювали на найвищому рівні. Про це заявив начальник департаменту громадянства та міграції МВС Білорусі Олексій Бігун. Передає Білоруська служба Радіо Свободи. Разом із тим він відмовився уточнити, хто саме вирішував це питання. Бігун підтвердив, що український письменник знаходиться у списках осіб, яким заборонено в'їзд до Росії, що також стосується Білорусі та Казахстану, які знаходяться із Російською Федерацією в одній візовій зоні. Зустріч Путіна і Трампа відбудеться у рамках саміту G20. Про це повідомив прес-секретар російського президента Дмитро Пісков. Саміт відбудеться у Німеччині у липні. Пісков зазначив, що про зустріч поки що немає ніяких даних. Розглянути оновлений склад ЦВК Верховна Рада повинна на цій сесії. Про це заявила віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Вона також